Тарас Шевченко завжди актуальний. Його гасла, слова, думки та чіткий вектор – це все спонукає до правильних дій. У творчості Кобзаря чимало фактів переплітаються із сучасністю. І саме дух нашого Шевченка та рядки з його творів надихають українців проявляти свій голос – голос народу у власних рядках. Так користувачі соціальних мереж надихнулися віршами поета і відредагували їх на сучасний манер. Отже, що би Шевченко сказав зараз? Якби ви знали, паничі, як важко воїнам вночі, ви б казни не розкрадали, своїх кишень не напихали б, не їздили б ви за кордони, за людські гроші, за мільйони, по ресторанах не ходили б, землю, матінку любили б, і яхти би не купували, простих людей не обдирали б, державі вірою служили, люди б вас усі любили. Колекції би ви не збирали і на вечірках не гуляли, свою країну будували б, казну грошима наповняли б, ракети б ви не віддавали і держмайна не продавали, не розкрадали б України, щоб не летіли на нас міни, не будували б собі віли і беззаконня не чинили б. То Крим наш був би, і Донбас. Ніхто б не ліз в кордон до нас. Ви зброю всю попродавали, усе, що можна, розікрали, щоб ваші дочки і сини, немов у касті всі, жили. Ви конче засп набудували, і в тих будинках жирували. Народ простий лиш животів, дітей своїх до праці вчив. Ви літаків понакупляли, всю землю ними облітали. Своїх вичат по закордонах, не вчили жити по законах. Із жиру ви усі бісились, і над мільярдами трусились, щоб хабарі гребли мать вашу, і продали в країну нашу. Невже від цього легше стало, як ви державу продавали? Як ви державу продавали, як ви кусали і давились? І по країні кров полилась, в боях вмирають діти наші, гуляють у нічних клубах ваші, в окопах юнаки, у грязі, а ваші їздять, як князі. Україна, ненька вся в залізі, Америка лежить в ленд-лізі. Європа танки нам дає, арта по окупантам б'є. Десь накривають хлопців гради, ви ж віддали їх, падли, гади. Летять на нас ракети з Раші, ті, що віддавали руки ваші. Гинуть діти, плаче мати. Під трибунал вас всіх, за грати, ми їх поборем. Потім вас, ви теж кати усі для нас. Простий народ допомагає, він оре, сіє і збирає. Хто скільки може, по краплині, даємо ми рідній Україні. Ми молимось за всіх героїв, і ми донатим їм на зброю. І ми по нитці тнем сорочку, щоб воїн тато обняв дочку. Якби ж ви вчились у народу, не каламутили би воду, то танки в нас свої були б, і не було б шансів у русні.